Вітаю вас. Це «Після мова» на телеканалі СК1. Я Ірина Степаненко. Менше ніж через 2 тижні в Україні відбудуться головні вибори. Тепер важливо абсолютно усе. Як збирається перемагати на цих виборах кандидат на пост президента України, лідер громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентин Наливайченко, маємо можливість спитати просто зараз. Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. Рада вас бачити знову в Житомирі. Дякую, теж приємно бути у вас на каналі. Пане Валентине, ви один із небагатьох кандидатів, який активно подорожує країною, зустрічається напряму із виборцями. Як збираєтесь перемагати? Так і збираюсь. Через зустрічі з людьми, через довіру людей. От я йшов на президентські вибори, йду в президенти саме через те, що хочу знайти і шукаю довіру людей. Представляючи свій план відновлення миру, представляючи особисто. Зрозуміло, нам, ми як рух «Справедливість» складаємо з громадських організацій. Ми не є олігархічним проєктом, але маємо чітку програму дій і маємо чіткі переконання, що можна і треба зробити в країні. Але ці переконання важливо поділитися за ними з людьми, почути від людей по всій країні, що робити, і зрозуміти, як майбутньому президенту, знаєте, навіть масштаби тої біди і тих проблем, з якими зіткнулися українці по всій країні. Ось це тому подорожую, тому до останнього дня до виборів буду з людьми зустрічатися і переконувати. Пане Валентине, соціологія – річ вперта, хоч і маніпулятивна. Ви знаєте, коли маніпуляції вперті, так ми так само вперто говоримо правду. Це наука, якою маніпулюють? Але коли наука має і спирається на об'єктивні дані, тоді ми поважаємо. Зараз я вам скажу, що вся соціологія є проплаченою, маніпулятивною, і моя позиція не змінилася. От я справді, де б не зустрічався з людьми, переконаний, ми з вами дізнаємось про правдиву соціологію 31 березня. Вашу внутрішню соціологію ви проводите? Наша внутрішня соціологія – це саме зустрічі з людьми. Ось що для мене в Харкові, щойно були в Полтаві, до цього в Кропивницькому, в Черкасах. І всюди приходять сотні людей, тисячі людей по всій країні. Ось та соціологія, з якою я працюю. Але для мене, повторюсь, не маніпулятивні технології важливі, а особисті зустрічі з людьми. І найголовніше, що настав час, і я це всім пояснюю, що я, як майбутній президент, зроблю для людей, з чим я відрізняюсь від нинішньої влади і тим більше від конкурентів. Дає дві ключові позиції – план деокупації, відновлення миру та знищення корупції у владі. Всі говорять про це? Говорять, але ніхто не знає, як зробити. У мене є чіткий дієвий план. Погодьтеся, що стосується відновлення миру, я і у вас на каналі представляв. І ще раз підтверджую, що ключова річ, яку має зробити майбутній президент – не говорити про те, як, коли і що, а зробити для країни, для громадян найважливіше – добитися деокупації, укласти нову дієву міжнародну угоду. І самому президенту треба мати, знаєте, таку жорстку руку і політичну волю, як об'єднати країну і добитися саме відновлення миру. З тим, щоб зупинити війну, повернути хлопців живими з передової додому до сімей. І друге, про знищення корупції. Говорять нібито всі, хто хоч один, хоч раз вдіяв і зробив хоч один вчинок, який би зупинив корупціонера, кинув би за грати хоч одного. Я відрізняюсь тим, що цілими бандами суддів кидали за грати, цілими міністрами і їхніми командами заарештовували, кидали за грати. Що не вдалося тоді, з чим йду, президенти? Бо не було повноважень достатньо для того, щоб довічні вироки вони отримували, щоб конфісковували вкрадене. А тому йду зараз, президенти, для того, щоб зламати і знищити корупцію, запустити антикорупційний суд, зробити так, щоб у владі не було можливостей збагачення для можновладців. Тому і виступаю, пані Ірино, дуже жорстко і категорично. Треба повернути кримінальну відповідальність за збагачення у владі. Треба діяти президенту. Я на конкретні речі звертаю увагу і поясняю людям, чому це так важливо. Про збагачення. Ви зачепили дуже болючу тему. Нещодавно Конституційним судом було визнано неконституційну статтю 368, яка передбачає покарання чиновників за незаконне збагачення. Так. Фактично забрали інструмент покарання тих, хто збагатився незаконно. Президент, і ще в нас було 6 законопроєктів, лишилось там 5, подав як терміновий свій до Верховної Ради. Нині його відкладено. Ви досвідчена людина? Скажіть, будь ласка, чи є шанс? По-перше, це чергова маніпуляція. От ми про соціологію задавали, тепер влада маніпулює. Де голосування за закон? Він подав, а сам де? Їздить, піариться туром по всій країні, де його вже всі патріотичні організації, знаєте, свинями закидують. Але не про нього зараз мова. Я насправді переконаний, що в країні для того, щоб навести порядок, і для того, щоб була справедливість, найважливішим принципом існування країни і серед людей, щоб була справедливість, має бути повернена
встановлено кримінальне покарання за збагачення у владі. І навіть останні корупційні скандали, ви це ж не всі, але останні на мільярди розкрадання з «Укроборонпрому» свідчать тільки про одне – що за збагачення у владі треба карати довічним ув'язненням, але й конфісковувати вкрадене і повертати в бюджет. Насправді рівень розкрадання з України у громадян України настільки великий, що має прийти президент, який, ясно, що покладе край цьому, але й зробити все, щоб повернути вкрадене у людей в бюджет. Те, що розкрадало з «Укроборонпрому», має бути повернено в українську армію на фінансування «Оборонпрому». Має і бути повернуто, от між цим, як правило, прірва. А я знаю, як це зробити. У мене прірви немає. Я йду президенту вже з чіткими домовленостями, з міжнародними партнерами, з Мін'юстом США, з Європолом, з британськими партнерами. І чітко говорю, і навіть пропоную, як це буде зроблено на другий день після виборів. Ми обов'язково підпишемо міжнародні конвенції по поверненню вкраденого з офшорів. Розкриття офшорів – це те, на що вже вийшов весь світ. Всі цивілізовані країни розшукали і повертають вкрадене з їхніх економік, з їхніх бюджетів політиками через незаконні офшори. Так от я йду, президенте, щоб і Україна нарешті приєдналася. Вдумайтесь, до цього часу єдина країна, єдиний президент і прем'єр-міністр, які не підписали ці документи і не повертають вкрадене з офшорів – це Гройсман і Порошенко. Ми з вами єдина країна, яка до цього часу не повертає вкрадене політиками до власної економіки. А в нас що, нема що повертати? У нас від Павла Лазаренка до нинішнього Порошенка мільярди викрадали і викрадають в офшори. Ціна питання відновлення економіки для мене безперечно, без, знаєте, сумнівів, раз і назавжди, зламавши корупцію, повертати разом з міжнародними партнерами. І механізм повернення, розшуканий кожний офшор, вскриття власників і за рішеннями судів повернення в бюджет. Але в бюджет громадянам України. Без зміни судової системи це неможливо. Нещодавно на одному з центральних каналів Генеральний прокурор України Юрій Луценко щиро визнав те, що нинішній стан судової системи покриває потребу боротьби з корупцією лише на 10%. А я стверджую, що нинішній стан судової системи, за який якраз і відповідає нинішня влада, в тому числі Генеральний прокурор, на 100% покриває їхню корупцію. Як це так? Та й кому потрібна така судова система? Нам з вами, телеглядачам, вони не потрібні такі суди. Тому я йду і чітко говорю. Ми проведемо 100% антикорупційну люстрацію в судах. Це є повноваження такі у президента. Раз. Друге. Негайно треба запустити антикорупційний суд. Незалежний антикорупційний суд. Через прозорі конкурси судді, які набираються в антикорупційний суд, мають нарешті почати розглядати антикорупційні справи. Антикорупційні провадження, починаючи з найвищих посадовців, починаючи з Латковського, якого до цього часу так і не заарештували. Я перший, хто висунув вимогу, як тільки журналісти повідомили, що він особисто очолює схему разом з його патроном, сказав, що він має бути заарештований, має бути допитаний, і найголовніше, вся вертикаль, за якою розкрадався «Оборонпром», що була прикрита, а викрадене повернуто. Що зробив? Генеральний прокурор, суди, нічого. Можновладці, як були на волі, розкрадали, так і залишаються. Тому стверджую, що безкарність і відсутність покарання є найбільшим двома причинами, які призводять до зубожіння країни, які призводять до такої величезної топ-корупції в Україні. Але для мене є політична воля і головне, так з цим же треба боротися. Це треба знищити, а не розповідати, знаєте, що то суди не такі, то прокурори не такі. Де політична воля президента? От я стверджую, буде новий президент, який не сприймає корупцію, сам не задіяний в корупції. Ось тоді справді буде і справедливість, і не будуть давати розкрадати з країни. Кілька деталей по цій гучній справі. Нагадаю нашим глядачам, що Валентин Наливайченко був головою СБУ з 2006 по 2010 рік. Так. І найскладніший рік 2014-2015 рік. Так. Тобто ви знаєте, як працює ця система зсередини. Скандал довкола «Укроборонпрому» кинув тінь абсолютно на всі силові структури. Так. Ви можете сказати, як фахівець, хто міг злити такого рівня інформацію? Давайте я скажу, що насамперед найважливіше, що в 2014-2015 році такого не було. Тому що знали, що я не дам на посаді це робити. Так, був найскладніший рік. Ми пішли на передову, ми зупинили ворога, ми зробили майже неможливо з новими контррозвідниками. А у нас за спиною. Получається, в цей час, особливо з 2015 року починає, і президент, і його оточення відновили корупційні схеми збагачення у владі. Тому те, що кинуло тінь на всіх зараз керівників і Солових, і прокуратури, і НАБУ, це означає тільки одне, що політична піраміда корупції збудована з самого верху.
І найголовніше, що варто знати телеглядачам, що навіть зараз журналісти вскрили цю корупцію. А зараз в Києві займається, знаєте чим? Кожен високопосадовець забирає, викупає, видирає з кримінальної справи докази про себе улюбленого, про його корупцію. Так, зникають сотнями сторінок докази з кримінального провадження про розкрадання в Укроборонпромі. Особливо дає вказання, кому йшли сотні мільйонів гривень. Вдумайтесь, ви хочете в такій країні жити? Я ні. Я стверджую тільки єдине, що все рівно їм нічого не вдасться приховати. За два тижні після виборів ясно, що кримінальне провадження буде розслідуване. Ясно, що ми доб'ємось передачі справи в суд. І всі високопосадовці, які були задіяні, по-перше, будуть покарані, а по-друге, все, що вони викрадали, ми повернемо в бюджет. А якщо не змінювати діючу систему координат, не змінюючи не законодавство, можливо притягнути до відповідальності усіх винних? Ми маємо прецеденти дуже промовисті. У нас серед кандидатів на посаду, на пост президента є люди, які не так давно світились на всіх каналах, були названі топ-корупціонерами. Сьогодні вони претендують на головне крісло в країні. Тут знову гучна історія. І це люди, які представляють кого? Мене пряма відповідати, скажімо, телеглядачам. Це і колишній керівник податкової, і інші корупціонери, які і є яскравими, мабуть, найяскравішими в лапках представниками цієї влади. Тому треба розуміти, в чому причина корупції. Причина в корупції, тому що риба згнила з голови. Тому і на моє переконання, так важливо, щоб створити систему, коли є незалежні суди, коли є незалежні правоохоронні органи, які здатні і розслідувати, і карати. А найголовніше, щоб не виникало корупції, має бути збудована новим президентом система, де неможливо красти, де сам президент не займається бізнесом, а відповідно і вся вертикаль стоїть зовсім на інших принципах. Принципах служіння і захисту громадянина України, а не те, як вкрасти у наших людей і де заховати в офшорах. У нас зараз золоті тижні, золоті дні, хвилини для кандидатів. І все, що відбувається, могло б і може, і працює або в плюс, або в мінус. Так. Верховна Рада, невідноємна складова влади країни, у нас парламентсько-президентська країна. І зараз активно працює Верховна Рада. Але так склалося, що ось у ці гарячі дні, вже два пленарних тижні, Верховна Рада розглядає один із базових і з фундаментальних законів – закон про мову. У нас є реакція комісара Ради Європи з прав людини Дуні Міятович на цей розгляд, яка закликає відкласти. В контексті виборчої кампанії такі дискусії часто стають поляризованими і не сприяють досягненню збалансованих рішень. Я закликаю український парламент відкласти прийняття цього важливого закону до після виборчого періоду. Цікава ваша позиція? Моя позиція – ми маємо бути незалежними. І найголовніше, наш парламент має нарешті бути незалежним від грошей. Тому що коли їм роздають гроші, вони голосують протягом 15 хвилин. Як тільки українська мова рідна, так у них місяцями нема часу, виявляється, розглянути і проголосувати. Розумієте різницю ставлення? Як тільки їх шкурні питання, все. За моє голосування, щоб мене зняти, роздав президент 2,5 мільйони доларів. І все. І вони протягом 15 хвилин проголосували, попри те, що я звертався і казав, не беріть гроші. Але зараз справа не про мене. Я думаю, насправді зараз про наших людей. От кому з наших громадян потрібен парламент, який тільки за гроші голосує? Кому потрібен парламент, в якому тільки президент має право роздавати гроші і знаєте, вказувати, за це голосуєте, за це ні? Це неправильно. Це те, що руйнує країну. Я виступаю за такий парламент, і він буде новий після президентських виборів, де буде скасована недоторканність депутатам, де скоротимо кількість депутатів, не потрібно їх стільки, і найголовніше, зобов'яжемо їх особисто голосувати і відповідати за виконання передвиборчих обіцянок і своїх політичних програм. Механізм відкликання депутатів всіх рівень – це те, що має бути законом, передбачено і надано кожному громадянину. І обирати право, і відкликати депутатів всіх рівнів. Нарешті кожен з представників в законодавчому органі має залежати від людей. Має залежати не від грошей, не від хто сьогодні президент, хто завтра, а від людей, які обрали. Тоді буде зовсім інше ставлення, тоді буде держава і суспільство справедливості. Аби перемогти, аби цього досягти, треба перемогти. Щоб перемогти, треба об'єднуватись. Ми в останні ці дні бачимо тенденцію до об'єднання. Ви плануєте з кимось об'єднуватись, аби перемогти?
Я з першого дня, коли прийняв рішення йти в президенти, якраз і об'єднався з громадськими організаціями, з антикорупційними рухами, з новими людьми. І ми як рух «Справедливість» і на тому і стоїмо. Нас більше 210. Ось це справжнє об'єднання. А зараз те, що відбувається з вчорашніми, позавчорашніми, кожен дивиться, ой, хочу у владу, знімуся, мені за це дадуть посаду колись десь хтось. Це ніяке не об'єднання, це в черговий раз зрада людей. Ви ж йшли, ті, хто зараз знімаються, обіцяли, особливо на білбордах, ви реєстрували програми в Центральній виборчій комісії. Куди ділися програми? Що, виявляється, ви не так казали людям? У мене зовсім інший шлях, щирий і прямий. Я розумію, наскільки важко. Так, я не залежу від грошей від олігархів, але я залежу від того, що стою принципово на позиціях знищення корупції у владі, запропонувати країні європейський справедливий розвиток і відновити мир і добитися деокупації. В чому з цих питань можна поступитися? На моє переконання, в жодному з таких принципових питань не можна поступатися майбутньому президенту. Ні заради посад якихось друзів, ні заради якихось примарних перспектив у інших сил. Маємо нарешті навчитися. Президент в країні має не продаватися, не вихляти, а мати чітку і стрижневу позицію. Захистити, втілити те, що обіцяєш, і тільки після цього мати найголовнішу оцінку. Найголовніша оцінка – це люди, а не як не політики і всілякі союзи і об'єднання. Ви ризикуєте програти на президентських виборах? Не програє найголовніше. Не програють принципи і цілі, за які борюся. Не програють найголовніше – люди. Ось про що треба думати. Як ви допомагатимете людям, не будучи у владі? Чи ви ставите такий собі кінцевий результат? Тому що 3,5 роки ми працюємо поза виборами, як громадський політичний рух, і маємо правові волонтерські центри, допомагаємо і воїнам, і на передовій. Для нас це не виборчий проєкт. Знаєте, прийшов перед виборами, наобіцяв і хочу у владу. Ні. Я справді давно і серйозно займаюся громадським політичним рухом «Справедливість» разом з партнерами, і ми об'єднуємось, і повірте мені, ми з новими людьми змінимо країну. Єдине, що ми чітко стоїмо на принципах відкритості політики, ми стоїмо на принципах справедливої політики, коли не гроші вирішують, не кулуарні домовленості, а справді щира, відкрита програма, план відновлення миру, і за ним треба рухатись і домагатися його виконання. Ви багато говорите про значення олігархату. Так. Як збираєтесь це робити? Як збираєтесь це робити, тому що ці гроші, вони в усіх галузях. Найголовніше, що має зробити майбутній президент – не бути самим олігархом і не займатися бізнесом. Тоді і до тебе олігархи не будуть ходити. Якщо ти захищаєш людей, якщо ти працюєш і добиваєшся справедливості в судах, як ви думаєте, до олігарха це стосується? Ні, це стосується громадян України. Я стою на таких чітких позиціях кожен день і до виборів, і під час виборів, і після виборів. Ось найкраща позиція, яка дозволить справді ліквідувати олігархат, яка справді змінить систему, яка почне нарешті служити і захищати громадянина, а не багатія чи олігарха. Аби допомогти людям розібратися із тим, що пропонує Валентин Наливайченко, дуже прошу вас дуже коротко і чітко окреслити ключові моменти. Зараз усі кандидати вибудовують свої програми на базових речах. Війна – головний виклик, зовнішня політика і корупція, ну плюс обіцянки. Валентин Наливайченко на чому стоїть? Ви згадували про ваш план миру. За який період він може бути реалізований? І за який найголовніше, з чим я відрізняюсь від інших кандидатів, якщо про це питання, це тим, що маю чіткий, покроковий, стратегічний план дій для вирішення питань. Перше, для відновлення миру та деокупації. Відновлення миру і деокупації для мене означає і посилення оборонки, і запуск оборонних заводів, і ліквідація корупції у владі, і одночасно нова дієва міжнародна угода з деокупації з нашими міжнародними партнерами. Це перше, чим відрізняюсь, і це конкретні кроки, а не загальні слова. Друге, знищення корупції у владі. Я справді стою на позиціях, і сам неодноразово в житті це довів, що ми маємо знищити і демонтувати і олігархію, і корупцію у владі. Як? Чіткими принципами розмежування влади і бізнесу в законі, надання більше прав громадянам, об'єднаним територіальним громадам і призначати, і відкликати керівників місцевих правоохоронних органів, судів та прокурорів. Справедливість на землю може і має повернути майбутній президент. І третє, чим я відрізняюсь, я справді фаховий дипломат і маю найвищі зв'язки з міжнародними партнерами і стверджую, що ці зв'язки в першу чергу мають вирішити і вирішать питання повернення вкраденого в український бюджет, вкраденого з офшорів, про що ми з вами за сьогодні говорили. Зовнішня політика, ви чітко заявляєте, що це шлях у ЄС і НАТО. Так, коли так. Це можливо, зараз нас
навіть не говорять про те, що колись нас збираються взяти ні в ЄС, ні в НАТО. От я ж знаю від наших міжнародних партнерів, чому до цього часу Україна не інтегрується в Європейський Союз. Головною перешкодою є корупція у владі. Так само і з НАТО. Головна перешкода інтеграції в НАТО – корупція у владі, а тепер ще і розкрадання власної української армії. Ну, не розуміють в натівці в штаб-квартирі в Брюсселі, як можна одночасно обороняти країну і красти з власної армії. Не візьмуть таку країну ніколи і таку владу в члени НАТО. А я йду якраз з чітким розумінням, що європейська інтеграція, членство в ЄС і членство в НАТО досягається всередині некорумпованою владою, зовсім іншою європейською системою і економіки, і оборони. Але разом з тим, для мене, в моєму розумінні, що ми йду, президенти, європейська інтеграція – це брати найкраще, що є в європейських країнах, і створювати тут, на українській землі. Брати найкращі європейські стандарти і запроваджувати для громадян України. Брати міжнародні європейські інвестиції, приводити тут, створювати робочі місця. В більш конкретному виконанні це означає не вивозити ліс-кругляк контрабандою, не грабувати країну корисними копалинами і вивозити сировину за кордон, а навпаки залучати європейські технології. Будь ласка, на нашій землі хочете деревообробкою займатися? Вкладайте. Ми будемо сприяти, ми будемо захищати інвестиції тільки тут створюйте робочі місця, тільки тут платіть громадянам України зарплату. Так само і з корисними копалинами. Від бурштину до базальту можна і треба видобувати, але за надра весь прибуток має надходити в бюджет і потім доходити до громадянина України. Ось в чому моя ключова відмінність. Не за кордоном лишати прибуток, не дозволяти викрадати країну, а сюди, тут, для українців. Все, про що ви говорите, дуже правильні базові речі. Тому що це треба зробити. На яких має триматися країна. Так. Сьогодні, щоб перемогти на виборах, треба бути дуже зрозумілим кожній людині. Так. І щось пообіцяти, яке можна отримати вже завтра. Люди чекають підвищення зарплати, пенсій, зменшення так. тарифів. Так. Вони цього чекають. І, на превеликий жаль, часто голосують за те, що їм обіцяють. Якщо Валентин Наливайченко стає президентом, коли люди відчують покращення? На другий день після виборів, стверджує, не будуть розкрадати країну, знищимо корупцію. Перший же день. Ви розумієте, що вас на третій день розіпнуть за це? Хай розіпнуть, якщо я сказав неправду. Головне, що я так зроблю на другий день. І саме після президентських виборів, одразу на другий день, ми зупинимо викрадання ваших пенсій, ваших зарплат. І це перший крок до збільшення. Другий, справді, тут потрібно місяць, два, три, більше часу для того, щоб запустити українську економіку, для того, щоб запрацювали українські підприємства. Тому що саме з заробітної плати, з робочих місць поповнюється бюджет. І за поповнення бюджету, якраз через поповнення і збільшення бюджету, будемо піднімати безумовно і пенсії, і зарплати. І ще одне – зниження тарифів. Я не популіст, але чітко розумію і маю чітку програму. Так, і маю чітку економічну програму. Ми змінимо уряд, це без питань цей. Але новий уряд обов'язково займається разом з міжнародними партнерами збільшенням видобутку власного газу і корисних копалин для того, щоб внутрішні ціни на газ, на електрику, на воду для громадян України були нижчими, а відтак знижувати тарифи. У вас є сформована команда, у вас є люди на ті 5 ключових посад, які залежать напряму від президента? У нас є люди на всі ключові посади, які потрібні і в центральній владі, і на місцях. І знаєте як? Кожен українець, хто нас зараз дивиться, я відстоюю прозорі конкурси, і вони будуть запроваджені від міністерських посад по всім вертикалям. Настав час оновити владу, не тільки очистити від корупції, а й оновити. І я виступаю і знаю, як організувати, щоб оновлення відбулося через прозорі конкурси. Не кум, сват, брат, щоб знову сіли на посадах. Ні, фахові люди через відкриті конкурси з конкретною програмою і відповідальністю за її виконання. Ось що я відстою і пропоную нашій країні. Прізвищ не назвете? Назвуть на прозорих конкурс, буде відомо. Це ви про уряд. А ті ключові прямих посад? Генеральний прокурор, міністр закордонних справ? А хто заважає проводити відкриті конкурси фахові серед юристів на посаду генерального прокурора? Це я вважаю, що ніхто не заважає. Ви говорите про швидкі зміни. Треба... Це на це потрібен час. Скільки? А ви обіцяєте декілька людям... днів для того, щоб провести прозорий конкурс, скільки часу потрібно? Не треба затягувати. Ну, навіть на керівництво антикорупційних органів. Були ж спроби провести антикорупційні конкурси. Кому це завадило? Ні. Я вважаю, треба відновити, тільки зробити їх справедливими і чесними, прозорі конкурси. Залучити в конкурсній комісії швидко міжнародних фахівців і дати можливість оновити владу новим людям. Повторюсь, це ключове питання для мене. Одне ще чутливих питань – це співпраця із МВФ.
Як плануєте вибудовувати стосунки з Міжнародним валютним фондом ви у разі перемоги? Перше і найголовніше, я знаю реально, що в закритих листах попідписували і нинішні президенти, і колишня голова Нацбанку Гонтарєва. Тому вони будуть оприлюднені і опубліковані для громадян України. Люди в перший же день після виборів дізнаються правду, як розторгували країною і нашими громадянами нинішні можновладці. Друге, з Міжнародним валютним фондом ми справді переглянемо програму співпраці в двох ключових напрямках. Перше, країна наша окупована і страждає від агресії Російської Федерації. Ми потребуємо не кредитів за підвеличезні відсотки, а ми потребуємо відшкодувань і допомоги фінансової від міжнародних фінансових інституцій без відсотків і як країна, яка постраждала від агресії. Це перше питання, яке треба вирішити, і новий президент, і я це збираюсь вирішувати. І друге, з Міжнародним валютним фондом все, що понабирали і розкрадали як міжнародну допомогу, ми проведемо аудит, перевірку, і все повернемо в бюджет. В тому числі і скажемо Міжнародному валютному фонду, що ось ваші кредити і ось хто розкрадав. Тому не громадяни України будуть за них розраховуватись, а ті олігархи у владі зараз, хто жирують і в тому числі викрадають міжнародні кредити. Дякую вам за щиру розмову. У нас менше однієї хвилини. Не можна запитати, яким бачите другий тур? І що буде найстрашнішим для країни? Я бачу перший тур. Треба в першому турі боротися за вільні вибори. І я це роблю. Я роблю зараз все можливе і з міжнародними спостерігачами по всій країні, і тут, в Житомирі. Ми працюємо і будемо захищати вільні вибори. Поки що йде питання про перший тур. Ми маємо зробити все для того, щоб громадяни наші отримали найважливіше, що може статися, право проголосувати. І щоб підрахували голоси чесно. Дякую, ваше звернення дуже коротке. Звернення, у мене настав час вже справді думати нам про те, що 31 березня – це наш день, День України. І переможе Україна – це наш бюлетень, кожен ваш голос, приходьте і голосуйте. Не вірте в те, що все вже повирішували. Вирішуєте ви. І ви це справді зробите. Дякую вам. Це був Валентин Наливайченко, кандидат на пост президента України, лідер громадсько-політичного руху «Справедливість». Робіть правильні висновки самі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. СК1. We'll be right back.